Хмельницькому прозвітували. Новий, зручний і поки що безкоштовний туалет у сквері імені Франка вже працює. У громадській вбиральні є навіть пандус та місце для перевдягання малечі. Він буде 100% дотаційний, але для того, щоб зменшити кількість людей, чрезмірно, які ходять, треба, не треба, і для того, щоб хоч трошечки люди то цінували, то ми вирішили поставити ціну. Нашу чистота не більше 2 гривень. Якщо у Хмельницькому ситуація із громадськими вбиральнями не критична, то у райцентрах хизуватися поки що немає чим. Невизначна локація у визначному місці. Так виглядає громадська вбиральня у Кам'янці-Подільському. Ані місцеві жителі, ані гості міста заходити сюди не наважуються. Для пікантних справ слугують кущі. А це вже вбиральня у Шепетівці. На 40-тисячне місто лише один громадський туалет у міському парку. Дірка в бетоні, ще й без дверей. У Славуті ситуація не краща. У тамтешньому сквері туалет зачинений на ремонт. Тож деякі містяни користуються послугами закинутих будівель. А от старокостянтинівці на форумах скаржаться. У місті взагалі нема громадської вбиральні. Матусі з малечою мусять купувати щось у кафе, щоб їх впустили у тамтешні туалети. А ще жителі Старокостянтинова обурюються. У платному туалеті на автовокзалі тхне, наче у найгіршому безкоштовному нужнику. Колись за кінотеатром там був парк, але зараз його, можна сказати, знищили. Там колись був чоловічий, жіночий туалет. Його захаяли, його там і не лишилося місця з нього. І от коли людина приїжджає з села десь, треба для неї там чи якусь довідку взяти. Так, в місті немає туалету. А це вже Хмельницький дендропарк. Туалет тут є, але без води. Активісти соціальної ініціативи «Хтось не зробить», які влаштовують тут безкоштовні перегляди фільмів «Просто неба», цьогоріч звернулися до влади із пропозицією встановити у дендропарку сучаснішу вбиральню та подбати про освітлення алеї у вечірній час. Вона має бути такою, в яку не страшно зайти. В яку не страшно зайти з дитиною, тому що до нас приходять на перегляди з дітками. І коли дітки просять: «Мамо, я хочу в туалет», і мама оглядається в пошуках, куди ж тебе дитину відправити, ну це якось ненормально. Нову мобільну кабіну з жіночим та чоловічим відділенням та з водою у Хмельницькому дендропарку планують встановити вже наступного року. Така ж вбиральня з'явиться і у парку імені Чекмана. Сплатити за візит туди можна буде через спеціальний автоматичний пристрій. На туалет же у сквері імені Шевченка чекає капітальний ремонт. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.